Шоу історії для мене продовження фактично моєї професійної діяльності, адже багато тих подорожей, багато тих бізнес-контактів, які я наводжу, власне пов'язані з тим, що я розказую людям ті чи інші рішення. Доносити їх до людей потрібно, звичайно ж, у форматі історії. Тому мені це шоу, цей захід надзвичайно цікавий. Організація події є надзвичайно вдалою, дуже хорошою, дуже розслаблена, дружня і така невимушена атмосфера, коли люди спілкуються, а це в першу чергу і найважливіше. По-друге, звичайно ж, вони чують для себе цікаві історії, вони розважаються. Можливо, навіть не стільки отримують цікаву інформацію, наскільки вони отримують її у такому розважально-пізнавальному форматі, отримують хороший настрій. І що для мене найцінніше, найцікавіше, звичайно ж, це і є воно. Тобто цей настрій, ця атмосфера, теплота спілкування і нові обличчя. Мої друзі, знайомі, близькі і всі, хто зараз дивиться, запрошую вас на шоу історій, шоу емоцій і шоу цікавих розповідей. Обов'язково приходьте, ви для себе отримуєте море задоволення, надзвичайно багато доброго, хорошого настрою, а також покинете цей зал із дуже піднесеним відчуттям.